Символ любові та злагоди, оберіг від лихих сил. Так, із давніх дивин говорять про хустку – один із головних елементів українського національного вбрання. Відродити та популяризувати цей предмет гардеробу цьогоріч вирішили у Шостці. До Всесвітнього дня української хустки директорка міської гімназії Юлія Мороз оголосила фотоконкурс. Ініціативу підтримали близько 100 городянок. Найстарші учасниці – понад 70 років, наймолодші – немає двох. Я спочатку була впевнена, що це буде в дорослій жінці. А потім, коли з'явилося одне фото, дівчинка – 1,9 місяців, і такий дизайн, вона пече пиріжки чи тісто. А я мами питаю, боже, скільки ж дитині років? Вона 1,9. І розумію, що це підготувалися. Тобто деяких спонукала до того, щоб прийняти участь і зробити ось отакий меседж, показати свою дитину саме в такому стилі. Українці використовували хустку в обрядах побуті для радісних та сумних подій, розповідає Наталія Пундор. Свого часу жінка досліджувала історію цього національного аксесуару. В її колекції десятки різноманітних хусток. Чимало з них пані Наталя отримала у спадок від прабабусі. Це на мене спомин про бабу. От про ті часи, коли вони мене завивали до церкви, коли я ті хустки в них випрошувала, коли вони наказували, відкривали чемодан і казали: «Боже, Боже, от хто би тебе брав, з кого би ти заміж йшла? Ти купу хусток будеш мати, там, я не знаю, шафи з хустками чи майдани, скрині». Вони, для них то була цінність. Хустка була ознакою соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні. Вона також свідчила про рівень достатку родини. Оскільки великі павунки коштували дуже дорого, їх одягали лише на свята. Хустка просто була в великій пошані. Хустка просто була в чумайдані, її одягалися отакі от дорогі, оці великі павунки, як на мені оцю жовту, по великих святах, і то, що її цінності ніхто не сумнівався. Вона от цінна і все. Вона в чумайдані, вона літом сушиться, вона одягається. Наприклад, оця жовта, ну, рази два в рік, можливо. Від сили три найбільші свята, ото і все. Там, само собою, що то вже реліквія, бо дуже цінна, тому що дуже дорого. Надзвичайно було дорого, і не кожен міг собі дозволити таку хустку. Згодом хустки на багато років заховали у скрині, бо вважали їх старомодними. Але тепер цей предмет гардеробу знов стає популярним. З фантастичними квітами та казковими візерунками, цікавими сюжетами та різнокольоровою гамою. І важливий не лише дизайн, а й те, як зав'язана хустина. Найпопулярніший сьогодні стиль солохи. Ви її просто перекинули. Тут навіть невеликі ті краї, щоб ви там її загнали, от підтримували собі. Закручували, бачите? Ось, стиснули. Слідкуйте, щоб кінці були тільки рівні. От я б все-таки так зробила, щоб вони були чуть-чуть гарніше. А, нерівний кінець, напевно. Один трохи довший, так. Так, трошки довший. Якщо він довший раптом, і вам нема часу це робити, ви просто його загніть і розправте. Ну і все, перед зеркалом тільки рівні кінці зробіть, і от вона солоха. Сучасні хустини завоювали прихильність не лише українських модниць, їх можна побачити на шпальтах міжнародних глянців. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для АТВ.